Безпілотник атакував будівлю Верховної Ради у Києві, але був збитий. Після сьогоднішньої атаки російських дронів уламки збитого безпілотника виявили біля будівлі українського парламента. Йдеться в повідомленні Верховної Ради України в телеграм-каналі. За попередніми даними, пошкоджень не виявили. Росіяни масовано, нагадаю, атакували Київ дронами в ніч на 7 вересня. Стали відомі вже результати роботи протиповітряної оборони. Повітряна тривога в Києві вночі тривала близько 20 хвилин. В цей час над столицею гучно працювала ППО. У ніч на суботу, 7 вересня, російські терористи атакували Київ ударними дронами, за попередніми даними, типу «Шахет». Нічна атака була масована, жоден з ворожих дронів не досягнув своєї цілі, відзвітували в Київській міській військовій адміністрації. Столична влада підкреслила, що всі дрони, які загрожували місту, були ліквідовані. На нашу територію ворожі безпілотники почали залітати ще до опівночі, летіли з різних напрямків. До Києва впритул дрони дісталися близько 3-ї ночі. Оголошена повітряна тривога в столиці тривала всього 18 хвилин, але за цей час над Києвом гучно працювала ППО, зазначається в повідомленні КМВА. В Печерському районі за 4 різними адресами зафіксували падіння уламків. На відкритій місцевості виявлено займання вогонь охопив площу 50 метрів квадратних. Згодом пожежу ліквідували. За попередніми відомостями, унаслідок дронового удару в Києві ніхто не постраждав. Вночі 7 вересня Росія на загал випустила по Україні 67 дронів-камікадзе. Сили протиповітряної оборони знищили 58 шахедів, звітують наші сили, повітряні сили Збройних сил України. Летіли ці дрони також полетіли в напрямку Росії, Білорусі та Луганської області. Ще декілька безпілотників було втрачено локаційно. ППО працювала на загал за цю ніч в 11 областях України, а саме у Вінницькій, Рівненській, Хмельницькій, Кіровоградській, Київській, Миколаївській, Чернігівській, Черкаській, Сумській, Херсонській та Полтавській областях. Сьогодні ж день воєнної розвідки України, і вже є подарунки від наших спецслужб, і не тільки для наших розвідників, про що пізніше, як солоденьке залишимо. А зараз привітання не менш приємні, влучні та заслужені. День воєнної розвідки, пише президент України Володимир Зеленський. Дякуємо кожному і кожній, хто здобуває важливу для нашої держави інформацію, завдає вагомих втрат нашому ворогу, суттєво послаблює його потенціал, захищає інтереси України та українців. Пишаємося вами і вашими результатами, говорить український гарант. Слава воєнній розвідці України! Всім нашим героям слава, додаємо ми. Українські дрони можуть вражати об'єкти в Росії на відстані до 1800 кілометрів. Інфраструктура РФ, яка працює на війну, буде зазнавати втрат. Про це говорить з нагоди Дня воєнної розвідки керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, вітаючи військовослужбовців з їхнім святом, з Днем воєнної розвідки. Буданов зазначив, своїми діями розвідники довели, що Чорне море не належить більше Росії. Наші кіберфахівці також активно б'ють по ворогу. Керівник ГУР наголосив, що наші безпілотні системи, які вражають воєнні об'єкти на території країни-агресорки, над розвитком яких зараз працюють фахівці, зокрема і представники Головного управління розвідки, вже дозволяють вражати військові об'єкти Росії на відстані до 1800 кілометрів. Цього року завдяки успішним діям воєнних розвідників ми довели світу, що Чорне море не належить йому, і змусили ворога перекидати свій флот на безпечну відстань, покидати морські рубежі, які вони давно вважали своїми. Однак це і не тільки це, лише ілюзія контролю тепер для Росії. Адже розв'язавши широкомасштабну агресію проти України, безпечного місця для окупаційної армії РФ та похідних від неї структур тепер не існує, зауважує Буданов. Покарання може бути відкладене, але ніколи не скасоване. Безпілотні системи, над розвитком яких зараз працюють кращі фахівці, зокрема представники Головного управління розвідки, вже дозволяють вражати військові об'єкти держави-агресора на відстані до 1800 кілометрів. Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Вся інфраструктура Росії, що працює на війну, зазнає і буде зазнавати втрат. Адже замість захищати своє, Росія обрала хибний шлях неспровокованої війни і нападу на землі суверенної держави. Протягом року кіберфахівці ГУР провели десятки успішних операцій, здобувши для України цінні відомості, проникли в бази даних держави-агресора, знайшли слабкі місця у зв'язку. І це не єдине джерело інформації щодо діяльності військово-політичного командування Росії, яке зараз є в розпорядженні української воєнної розвідки. Побудована на страху та жорсткості
жорстокості, російська державність має термін придатності. Тому розширення мережі лояльних прибічників, як і диверсії в глибокому тилу, тривають. І триватимуть. Буданов додав, підрозділи активних дій ГУР на постійній основі залучені до виконання складних бойових задач як на лінії, так і за лінією розмежування. Бійці розвідники відбивають атаки ворога, забезпечують евакуацію поранених, звільняють оборонців і цивільних із російської неволі, повертають громадян України додому з держав, де ведуться, відбуваються бойові активні дії. Рішуче йдуть вперед, щоб нести світло свободи. Цінуємо це, бо волю України сьогодні захищають найкращі, каже Буданов. Так воно і є, тяжко не погодитися. Багаторівнева система воєнної розвідки, яку вдалося вибудувати Україні за роки незалежності, це сукупність відчайдушних зусиль, героїчних вчинків та професіоналізму конкретних людей. Захищаючи свою гідність і свободу, Україна утвердила себе на міжнародній арені, показала приклад рішучості та самовідданості у боротьбі за справедливе майбутнє, за власну державу, яка впевнено займе своє місце в прийдешньому і неспокійному світі. Ну що ж, час подарунків до Дня воєнної розвідки не тільки, як каже і керівник ГУР МОУ Буданов, що диверсії і різні спеціальні операції робляться і на лінії розмежування, і за нею. І от вони дійсно ширяться і територію самої терористичної Російської Федерації. В Підмосков'ї палало до самого неба, там сталася масштабна пожежа, як бачимо, в залізничному депо. Ось так, бо Москва never sleeps, бо ви посилаєте на нас ракети, дрони, не даєте нам спати, жити, вбиваєте нас цілими сім'ями, а вас палатиме ось так і більше. І швидкі, гляньте, курсують, а потім, звісно, кажуть, що нічого не відбувалося, але ядерні стовпи диму, як то кажуть, вже до неба навіть посеред ночі їх видно. Це ж наскільки він густий і височезний, що навіть посеред темної, бачимо, ночі видно на тлі темного неба ось цей стовп диму, який розгорівся на території залізничного депо. Горіло депо в Алабушеві під Зеленоградом. Дим та вогонь видно було з сусідніх населених пунктів, якого він був масштабу та висоти. Їхні мешканці скаржилися на запах гару. Причини встановлюються. Ну, звісно, скажуть, що хтось невдало покурив. Інформації про постраждалих поки що немає, але враховуючи, бачите, ту кількість і швидких, і машин рятувальників, то очевидно, що могло і не обійтися. Місцеві жителі повідомили у соцмережах щодо місця загоряння разом із пожежними. Як бачимо, ми на цих кадрах виїхали карети швидкої допомоги. Що ж, обережно працює Служба безпеки України. Склад боєприпасів у Воронезькій області РФ знищили дрони СБУ. І завжди вони знайдуть всіх і кожного. А склади боєприпасів так тим паче. Зокрема, зафіксовано 4 осередки потужної пожежі та безперервну детонацію боєприпасів, яка триває і досі, із самої ночі. А це повідомляє Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, про те, що, ймовірно, не лише склад боєприпасів, а за повідомленнями з його джерел, могло знищено бути склад північно-корейських ракет КН-23. У Воронезькій області горить і детонує склад з боєприпасами, написав Мусієнко сьогодні зранку. За повідомленнями з моїх джерел, це місце, звідки здійснювалися пуски балістичних ракет КН-23. Кілька тижнів тому неподалік було атаковано ще один великий склад, нагадує Мусієнко. Поки Росія шукає ракети по світу, Сили оборони України зменшують потенціал ворога і знищують, власне, і знайдені Росією ракети, бо до іранських ракет вона знайшла, як бачимо, північно-корейські. А наші джерела в розвідці повідомляють, що склад боєприпасів у Воронезькій області Російської Федерації вдалося демілітаризувати завдяки удару дронами Служби безпеки України. Про це нам повідомляють поінформовані джерела в СБУ. Зокрема, вночі 7 вересня росіяни не дорахувалися великого складу боєприпасів та техніки в населеному пункті Солдатське Воронезької області. Джерело повідомило, що цей склад ворог активно використовував для перекидання техніки в Україну, тому дрони СБУ відпрацювали саме по ньому. Як бачимо, і повідомляють про це наші джерела в Службі безпеки України у правоохоронних органах. Водночас на цей момент на об'єкті зафіксовано 4 осередки потужної пожежі та безперервну детонацію боєприпасів, яка триває досі. Крім того, місцева влада проводила термінову евакуацію мешканців прилеглих населених пунктів. А невже у вас щось сталося? Тож просто огні большого ночного города. Або не большого, але огні. Або і не города, а дронів СБУ. СБУ продовжує системну роботу зі створення демілітаризованої зони в прилеглих до України областях Російської Федерації, військові аеродроми,
склади з боєприпасами та об'єкти інфраструктури, які працюють на війну в Україні, є законними цілями, повідомило джерело в СБУ. Нагадаю, що сьогодні зранку телеграм-канал «Астра» повідомив про те, що у Воронезькій області вночі атаковано склад з боєприпасами, виникла пожежа та детонація. Жителів села Солдатське Острогоцького району, де знаходиться склад, евакуйовували, а в районі взагалі було введено режим надзвичайної ситуації. Черговими силами ППО та засобами РЕБ в Острогоцькому районі було виявлено та придушено безпілотний літальний апарат. За попередніми даними, постраждалих немає, проте внаслідок падіння безпілотника виникла пожежа, яка перейшла на вибухонебезпечні предмети, почалася детонація. Мешканців одного села вирішено тимчасово евакуювати до сусіднього населеного пункту. На місці працюють оперативні служби та представники адміністрації району, повідомив вночі голова регіону Гусів. Бачите, вже навіть не скривали, що послідків на землі нет, тому що ось такі наслідки на землі не утаїть, як то кажуть. І оголошено на території Острогоцького району, де вночі виникла пожежа, як бачимо, тепер знаємо, 4 осередки поряд із вибухонебезпечними об'єктами. Там почалася детонація, там і оголошено режим надзвичайної ситуації, повідомляв про це губернатор регіону Саша Гусів, ну і перехоплював цю інформаційну естафету Соловйов, російський пропагандист, якого, здавалось би, ніколи нічого відбувається, але ні, отут, значить, сталося. І вже далеко не вперше, а в 101 раз за участю оперативних служб велася евакуація мешканців одного населеного пункту. Більшість евакуйованих розмістилися у родичів та знайомих. Оцінка можливих пошкоджень проводитиметься лише після повної ліквідації наслідків детонації. Ну, очевидно, з тих стовпів і кількості 4 осередків загоряння ця детонація буде відбуватися далеко не одну годину, а може і не один день. Як там на Ростовщині, 14 днів злишком палали там на нафтобаз, але тим не менше боєприпаси детонують також доволі активно і яскраво. Нам такі картинки до душі. Росіянам, напевно, не дуже, але нас це зовсім не хвилює. Війну закінчуйте, та і не буде детонувати, гляди. Місцеві жителі повідомляють, що атака була здійснена на склад із боєприпасами в селі Солдатське. В Міністерстві адбітих Російської Федерації, як вони називають Міністерство оборони, відзвітували, що за ніч 2 безпілотники були збиті на території Білгородської області та ще 2 на територію Курської області. Про атаку на Воронезьку область відомство не повідомило. Дивно, так? Чому? Якраз, щоб приховати ось таке наше прицільне, ефектне і ефективне, як я люблю казати, влучання. Ну, а на території Курської області, де сьогодні рівно напередодні був місяць, рівно як розпочалася Курська СВО, нічого не відбувається. Саме там, на ось цю річницю окупації українськими збройними силами України вперше з часів Другої світової війни з російських земель, там вирішили це відзначити. Ні, ніякої ще плану евакуацію населення, ні підсиленням оборонних позицій, ні, там вибори проводять. На території Курської області вибори. Ну, саме час, звісно, колишній. Бо Льоша Смірнов там на посаді в Ріо, як вони кажуть, виконуючого обов'язки, затримався. І от вирішили, що... Але вони, до речі, хотіли 28 серпня проводити. А що сталося? Щось там, напевно, бої за Коренево йшли, чи що? Ну, значить, провели все-таки. І звітують радісно російські різні інформаційні канали про те, що вже на перший день виборів губернатора Курської області станом на 20:00 явка буцімто склала, але ми розуміємо, що насправді її намалювали 45%. Про це заявили в тамтешньому виборчкомі, там для чого створюють ці органи, хоча могли би просто на кружок малювання віднести всі бюлетені, і там би дуже гарно намалювали ті результати, які хоче бачити і вища кремлівська, і нижча влади. Крім губернатора регіону, мешканці мають іще багато завдань, і ні, теж не дбати про своє життя та здоров'я, бо війна йде вже на їхній території, а мають ще обрати муніципальних депутатів. Це дуже важливо. Нагадаю, що 6 серпня до Курської області зайшли Збройні Сили України, і вийти ніяк в хорошому сенсі не можуть, не планують, як каже президент України Володимир Зеленський, ми будемо утримувати окуповані нами території на території Курської області, допоки нам це буде потрібно. А для чого нам це потрібно? Для багатьох цілей. Це і обмін полоненими, і посилення переговорних позицій. Нам чужого не треба, ми окуповувати їх назавжди не збираємося, але в наших цілях використаємо поповні, щоб навіть росіяни не сумнівалися. А росіяни не дуже вже й сумніваються, а більше переживають жителі окупованих районів Курської області, яким не до виборів. Попросили Путіна створити зелений коридор. Вова помогі, говорять, для вивезення мирних громадян. Ну, Вова ж їм не поможе, бо він дуже сильно зайнятий. Або дітьми Кабаєвою, або поїздками до Монголії, щоб показати, що він ой-ой-ой, який геополітичний альфа-самець. Жителі зайнятої Збройними силами України частини Курської області створили петицію, написали папірець із проханням організувати зелений коридор для евакуації людей. Документ вони цей наївні адресували Володимиру Путіну та Міністерству оборони.
і опублікували в соцмережі ВКонтакті. Автор звернення Дана Сипраліва зазначає, що 6 серпня її рідні села Гуєво Суджанського району перестали виходити на зв'язок. Також вона пише, що мешканці сіл Борки, Плехово, Руське, Порічне, Мартинівка, Спальне буцімто залишилися без води, ліків, світла та газу. Хоча наші Збройні Сили України всім охочим допомагають, а не те, що російська влада, яка і залишила цих мешканців без всіх цих засобів до життя. Сапраліва називає петицію криком про допомогу. Не залишайте свій народ, каже вона Путіну, який зробив свій вибір на вашу користь. Зробіть, будь ласка, і ви свій вибір на користь людей. Смішна. Також в соцмережах розповсюджують відео, в якому мешканці Курської області просять Путіна про зелений коридор. Ну, ми з вами розуміємо, та, що ніякий вибір на користь людей російський диктатор не зробить від слова зовсім. Ну, а тим паче ті, хто залишаються з росіян на тимчасово окупованих нами територіях Російської Федерації, боже, як звучить, кожен раз гарно. Хай не турбуються, тому що всі ми знаємо і всі ми бачили підтвердження, як чемно з любов'ю поводяться наші Сили оборони України з тамтешніми мешканцями так, що їм навіть не снилося, бо вибір на користь людей і за людей робимо завжди ми. Але, звісно, з окупантами ми боремося більш ніж активно, і ми знищили ще одну понтонну переправу росіян у Курській області ударами ракет, дуже хороших ракет GMLRS та касетними M30 DPICM. Ось так, росіяни ж, і нагадаю, що три мости над Сеймо ми вже понищили, так фактично, взявши росіян у кільце, вони там будують понтонні переправи, але це все ненадовго, бо ось така доля чекає потім на понтонні переправи. Вибори на Курщині, нагадаю, відбуваються на тлі запеклих боїв. Дійсно, українські ДРГ намагаються зараз вийти на трасу Курськ-Крильськ. У Курській області росіяни ж нещодавно відновили свої позиції на північний схід від села Журавлі на схід від Коренево, повідомляє принаймні про це Американський інститут вивчення війни у своєму черговому звіті. Дослідники посилаються на геолокаційні кадри, опубліковані 5 вересня. Вони кажуть, що 6 вересня бойові дії тривали по всьому українському виступу. З посиланням на російські джерела я свій повідомив, що ЗСУ вели чисельні штурми в районі Кореневого та Суджі. Зокрема, українські диверсійно-розвідувальні групи намагаються вийти на трасу 38К-017 Курськ-Крильськ, а російські війська роблять все, щоб запобігти цьому, встановлюють блокпости вздовж дороги. Дуже вчасно, місяць пройшов. Поза тим, американські дослідники інформують, що українські сили знищили, як ми бачили з вами, підтверджується і ЄСВІ, ще одну російську понтонну переправу в Лужківському районі, захід від Кореневого. Зупиняємо ми росіян вже 7-й день, як бої на Покровському напрямку фактично стишені і зупинені. Про це напередодні сказав головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський в інтерв'ю CNN, в першому телеінтерв'ю до слова. Про це говорять аналітики Forbes. І зауважують, що в бій зараз кинули резерви. Українські війська контратакують ними біля Покровська. Вдалі дії бригади «Карадаг», про яку я вам трохи більше тижня тому розповідала, яка й задіяна на Покровському напрямку, в Селидовому дії «Карадагу» можуть бути найбільш значущими з останніх вже контратак Збройних сил України, пише Forbes. Наступ російських окупантів на Покровському напрямку забуксував після того, як у бій вступили кілька резервних бригад Сил оборони України, які проводять контратаки, а в деяких місцях відкидають загарбників. Незважаючи на те, що друга загальновійськова армія РФ перевершує українські сили на сході приблизно в 4 рази, захоплення Покровська росіянами, яке колись здавалося неминучим, виглядає менш ймовірним вже сьогодні, пише Forbes. У матеріалі наголошується, що ЗСУ тримали в резерві 4 або 5 бригад, кожна з яких налічувала до 2000 солдатів і сотні одиниць техніки. Уже тепер ці резерви приєднуються до боїв уздовж останньої лінії окопів і укріплених містечок за 5-6 миль від Покровська і його життєво важливих шляхів постачання. Відбувається саме те, що і передбачалося. Українські збройні сили почали контратакувати, жаліється, і пише російський пропагандист Євген Норін. При цьому уточнюється, що не варто очікувати поки що прям кардинальних змін навколо Покровська, але на сьогодні бригада «Карадах» Національної гвардії, 12-та бригада «Азова» і 93-та механізована бригада Збройних сил України проводять невеликі контратаки, основним ефектом яких є вже, і це вже спостерігається вже 7-й день, уповільнення і навіть місцями незначне відкидання росіян. Форс підкреслює, що запеклі дії бригади «Карадах» у Селидовому
прифронтовому місті на південний схід від Покровська можуть бути зараз одним із найбільш значимих з останніх контратак. Уже кілька днів танки Т-64 бригади підривають і захоплюють російські танки та бойові машини, які намагаються проникнути до Селидового головною дорогою зі сходу на захід. Журналісти пишуть, що росіяни повинні пройти через Селидове, щоб мати можливість вести прицільний вогонь по Покровську. Але тепер, коли свіжі та добре оснащені вже українські війська перебувають у Селидовому та наступають, захоплення покровськими росіянами уже не видається таким неминучим, як воно здавалося, і особливо росіянам дещо раніше. Підтверджує те, що наступ на Покров зупинено і в Інституті вивчення війни. Там зауважують, що Збройні сили України відновили позиції під Покровським і Нью-Йорком. Успіхів армії РФ не зафіксовано. Російська окупаційна армія протягом доби 6 вересня продовжувала наступальні операції в Донецькій області, але не досягла там жодних підтверджених успіхів. У свою чергу, українські війська відновили позиції на Покровському напрямку. Сили оборони України відновили позиції на південному заході Галицинівки та на заході Михайлівки. Про це йдеться в аналітиці Інституту вивчення війни. І вже Z-канали, які називали наступ на Покров найдалішою операцією із самого початку СВО, як вони казали, писали, що противник не зможе буцімто, тобто ми, стабілізувати лінію фронту, незважаючи на ведення резервів. А бачите, виходить все навпаки. Стверджував воєнкор Сладков, що в нас настрій поганий, але тепер інший воєнкор Марко визнає, що наступ на паузі росіян, це ж треба, а був же ж найбільш значимий. Куди ж він зупинився? Сполучені Штати Америки тим часом реагують на посилення співпраці між диктаторськими режимами в Штатах, заявили, що будь-яка передача Ірану балістичних ракет Росії означатиме різку ескалацію війни в Україні, пише Reuters. Що ж говорить речник Ради національної безпеки Білого Дому Шон Савет? Ми попереджали, цитую, про поглиблення безпекового партнерства між Росією та Іраном з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і стривожені цими повідомленнями. Будь-яка передача іранських балістичних ракет Росії означатиме різку ескалацію підтримки Іраном агресивної війни Росії проти України. Інший американський чиновник повідомив Reuters, що вони пильно стежать за потенційною передачею іранських ракет Росії. Передача відбувається після того, як Сполучені Штати і партнери, в тому числі в Європі, попередили, що такий крок Ірану може мати наслідки. Західні країни спостерігають за поглибленням зв'язків між Іраном і Росією в останні місяці, знаєте, з чим? За непокоєнням. А краще б відповідали на це релевантно. Місія Ірану в Організації Об'єднаних Націй тим часом в Нью-Йорку заявила напередодні, що позиція Тегерану щодо конфлікту в Україні залишається незмінною. Іран вважає негуманним, кажуть там, чи то вже брешуть, як і раніше, бо надавали шахеди пачками і тисячами. Надання військової допомоги Іран вважає неприпустимим сторонам, що беруть участь у конфлікті, як вони називають війну, що призводить до збільшення людських жертв, руйнування інфраструктури та віддалення переговорів про припинення вогню. Бачите, таким чином Іран не тільки сам утримується від таких дій, як вони кажуть, але й закликають інші країни припинити постачання зброї сторонам, що беруть участь у конфлікті. Ось така неприкрита неправда. Іран передав Росії балістичні ракети, про це повідомляло видання The Wall Street Journal, а видання The Times сьогодні повідомило, що таких ракет може бути до 200, тому що The Wall Street Journal, які напередодні ввечері вийшли із цієї інформації, яка підтверджує ті чутки, які 2.5 роки фактично ширились, навіть не те, що чутки, а можливість, да, такої передачі, але все відтерміновував Іран, це, можливо, торгувався з Росією, але тепер бачимо, що The Wall Street Journal підтверджує, The Times пише, втім, нагадаю, що офіційних повідомлень, зокрема, і від нашої влади, з цього приводу ще не було. До кінця року ЄС закупить у Франції зброї для України на 300 мільйонів євро. Ну, хоч щось, непогано. На це підуть доходи від заморожених активів ЄС. Євросоюз, активів Російської Федерації, ЄС над цим попрацює. Євросоюз у 2024 році передасть Франції 300 мільйонів з надходжень від заморожених російських активів, щоб закупити озброєння для України. Про це повідомило Міністерство Збройних сил Франції. Як бачимо, Франція разом з іншими державами-членами ЄС братиме участь у реалізації нового заходу підтримки України. Йдеться про використання майже 1,4 мільярдів з надходжень від російських активів, щоб закупити військове обладнання для України. Європейська комісія домовилася з генеральним директоратом з питань озброєнь про використання 300 мільйонів євро для швидкої закупівлі у французької промисловості пріоритетного озброєння для України.